Аби побачити на власні очі масове цвітіння нарцисів, пані Наталія приїхала на Закарпаття аж із Кропивницького. Таку кількість цих квітів жінка бачить вперше. Ми сюди спеціально в Закарпаття приїхали, щоб побачити ці красоти, гори. От, з удовольствием. Красива дуже природа тут, місце, люди дуже добрі. Долина нарцисів – жива легенда України. Ці пахучі білі квіти не висаджувала рука людини, їх посіяла природа. І вже сотні років білий килим високогірного вузьколистого нарцису прикрашає майже 200 гектарів поля на Хущині. Унікальність долини в тому, що зазвичай ці квіти ростуть високо в горах. Є припущення, що в льодовиковий період із гори знесло величезний шар родових ґрунтів. І саме тут квіти знайшли сховок під час холодів. А з роками стали, без перебільшенням, меккою для туристів. Нарциси, ну, дуже красиві квіти. Я дивилася обережно, щоб не стати. Цього року нарциси розцвіли із запізненням майже у 2 тижні. Та це аж ніяк не вплинуло на кількість туристів. Їх тут чимало. І не всі так бережно ставляться до квітів, як Надійка. Охоронець Іван не встигає стежити за кожним, тому попереджує про заборону зривати квіти у гучномовець. Не рвати нарциси. Штраф 49 гривень. Нарциси люблять сонечко та вологу, тому на території є потічок. А ще ці квіти не люблять чагарників, тому минулого року на території заповідника з'явилися нові мешканці. Там буйволи. А які буйволи? Чорні. А які ще великі? Я. А що мають на голові? Роги такі великі. Ці рогаті карпатські буйволи у долині нарцисів мають надважливе завдання – поїдають молоду вербу, болотні трави. І саме завдяки цьому науковці сподіваються із часом розширити території цвітіння квітів. Того року ми виділили були певну територію для випасання цих буйволів. І цього року так само ви виділили територію для випасання. Але на протязі одного року ми не можемо дати вам такі підсумки в цьому от плані по природоохоронному заходу. Є в нас ботаніки, зоологи, які досліджують це діло. І от через декілька років, я думаю, буде видно результат цього. На жаль, з роками площа долини зменшується. Чому це відбувається, науковці з'ясовують та намагаються рятувати квіти. А тим, хто хоче помилуватися фантастичною долиною цього року, варто поквапитися. Приблизно 30 травня закінчиться сезон цвітіння.